Що буде з цінами на пальне, будемо обговорювати сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95. Вітаю вас сьогодні. Доброго дня. В першу чергу хочу вас запитати, власне, через що ціни на пальне так різко зросли? Які є на це причини? Причин наразі дуже багато. Головна з них – це зростання світових цін, європейських цін на нафтопродукти. Зараз маємо деяку стабілізацію, але у першій декаді березня, наприклад, ціни в окремі дні зростали, зафіксували 40% зростання у порівнянні з початком війни. Тобто, якщо на початку війни ціна була десь 100 доларів за барель, то 8 березня, здається, вона сягнула 140 доларів за барель. Після цього маємо зменшення ціни, зараз вона становить десь 112-110 доларів за барель. Це, звісно, полегшення, але ця ціна, вона дуже висока. І від неї страждають там не тільки в Україні, дуже рекордні ціни в Польщі. Там навіть є нестача продукту. Кажуть, що багато станцій без деяких марок нафтопродуктів в Італії. В Західній Європі ціни б'ють всі історичні рекорди. Тому ми тут не поодинокі. Для нас ситуація, вона поглиблюється ще тим, що фактично зруйнована структура колишня нафтопродуктозабезпечення. Ми 100% імпорту отримували з Росії, з Білорусі та морем. Сьогодні ці постачання, вони вже недоступні. Тому зараз на наших очах будується нова система забезпечення країни пальним через західний кордон. Звідки саме зараз в Україну везуть пальне? Я би сказав, що просто я не розділяю там на країни. Я бачу, що ми отримали, у нас зараз є доступ до глобального європейського ринку, на якому працює багато НПЗ, на якому є багато морських портів. Пальне є. Але проблема в тому, що цей ринок за там роки свого існування, він розподілився, побудовані логістичні ланцюжки, і зараз Україна з'явилась на цьому ринку і там шукає своє місце. Місце шукає обсяги, шукає транспортні можливості. Звичайно, що цей коридор і цей напрямок, він майже не використовувався останні 5 років. І відповідно, ну, можна собі можна тільки уявити, і в якому стані знаходиться ця вся інфраструктура. Її треба відбудувати, її треба якось розконсервувати. І саме зараз це і відбувається. Знаєте, я вас питала про країну через те, що є міфи про те, що практично все пальне їде з Литви, і там, наприклад, через Білорусь, зрозуміло, воно їхати не може, їде в обхід, і саме транспортування дуже дорого вартує. Але ви кажете, що це не тільки в Україні, а й у всій Європі Західній така ситуація. Тобто це не пов'язане через, власне, транспортування саме з Литви, правильно? Ні, ні в якому разі. Я скажу більше, що з Литви наразі взагалі нічого не надходить. Були проекти на початку, коли Білорусь заблокувала литовський транзит до України, але зараз цих постачань немає. Трейдери працюють над тим, щоб їх поновити. Там дійсно є теж от логістичні такі задачки. Наприклад, в Литві залізниця, вона радянського зразка, да, тобто така широка. В Польщі вона вже вузька, в Україні вона знов широка. Тобто це все потребує маніпуляції з цистернами, перелив з однієї колії на іншу. Тобто, ну, це дійсно вирішуються дуже складні логістичні задачі. У нас різні нормативи, дуже їх багато, і це все треба час для того, щоб це все, щоб інтегруватися в цей новий для нас ринок. До речі, ви говорили десь кілька місяців тому з представниками Луківської громади на Волині, і вони казали, що десь там 4 чи 5 років тому, дійсно, через те, що, от, знаєте, одна колія переходить на іншу колію, що там є можливість транспортувати пальне і от таким чином продумувати логістику. Тобто раніше десь 4-5 років про це йшлося, але, як говорив голова громади, десь згодом про це забулося. Чому так трапляється? Що ми ж розуміли, що там зверху Білорусь, де диктатор
диктатор Лукашенко, тут Росія, нам абсолютно недружня країна. Чому ми протягом там останніх 5 років не намагалися 8-10 налагодити це, а не от зараз, коли вже є повномасштабне вторгнення, на ваш погляд? Погляд, тут відповідь на це одна. Політики не хотіли позбуватися цієї залежності. Останній там час, останні 2 роки, ну, особисто я дуже часто звертав увагу суспільства на те, і політиків, і чиновників, на те, що ми дуже залежимо від Росії та Білорусі. Це була вже аномальна якась залежність, і ситуація була в тому, що всі розуміли і всі казали там в ефірах, там, що так, треба позбуватися цього, але на справі, але в реальності відбувалося прямо протилежне. Згадаємо там запуск нафтопродуктопроводів цілих з російським диспальним. Тобто це все призвело до дуже високої залежності. Ну і відповідь там одна, чому не було через західний кордон? Тому що пальне з Білорусі і Росії, воно дешевше. Дешевше, при тому ми зараз бачимо, одна з причин такого подорожчання – це те, що ми просто дуже дорого купуємо. По-перше, цей продукт сам по собі більш дорогий, а по-друге, ще є премії, які виставляють європейські трейдери, є дуже високі витрати на логістику. Тобто це все формує високу ціну, яка була неконкурентно спроможна раніше, до війни. Але зараз вже, на жаль, нам доводиться це робити і, скажімо так, стимулом для цього є війна, але ми сьогодні маємо побудувати повністю новий ринок. Зразу подумали, що свобода завжди коштує грошей, і було б дуже добре, якби лише грошей вона коштувала. Але хочу вас запитати все-таки, як, можливо, там будь-яка західна країна ставиться до того, що от Україні потрібно давати пальне? Чи йдуть вони на поступки? Чи немає в тому якихось нюансів? Чи немає такого, що є країни, які, можливо, блокують поставку, тому вона виходить в Україну ще складнішою? Знаєте, я так прихильник ринкових підходів, і я впевнений, що якщо створити належні умови, бізнес сам все зробить. І ми бачимо, що зараз була потрібна бізнесу підтримка уряду нашого, тому що ситуація змінилася, як я вже сказав, розцінки змінилися, логістика змінилася, а підходи до ціноутворення. Я нагадаю, що у нас в країні державне регулювання цін вже, ну, майже рік скоро виповниться, так, у травні, то ці підходи до ціноутворення, вони були побудовані, виходячи з старої системи постачання з Росії, з Білорусі. Відповідно, зараз Кабмін дуже оперативно переглянув цю формулу. Він вже туди вніс європейські, скажімо так, коефіцієнти і логістичні, і комерційні, і так далі. І це має відкрити ринок. Тобто це робить суди постачання цікавим головним чином для зовнішніх операторів. Тобто вони будуть мати зацікавленість це зробити. І ми бачимо, що це працює. Тому що, скажімо так, що у нас є така поговорка, да, там, або прислів'я, кому війна, кому мать родна, то наразі це той випадок, коли ми потребуємо пального. Трейдери його пропонують, але пропонують там з націнками. І, відповідно, я думаю, що це тимчасове явище, як тільки цей канал нормально запрацює, не в такому, як то кажуть, пожежному режимі. Да, коли ми покажемо, що ми кожного місяця беремо стабільні обсяги, відкриються нові канали, сьогодні їх мало, да, тому що не всі сьогодні готові. Ніхто не сидів і не чекав, поки Україна прийде за пальним. Але це все тимчасово. Тобто, коли ринок великий побачить, що тут цікаво працювати, тут можна заробляти. Я думаю, що ми навіть будемо відчувати профіцит певної продукції, але, ну, на це потрібен час. За скільки часу орієнтовно це може трапитись? Ну, я думаю, що це може тривати місяць, можливо, трохи більше. Тобто, тому що Україна – це дуже велика країна, нам треба багато пального. І, відповідно, це пальне десь треба взяти. Да? Тобто, ну, уявіть, що от у вас є вже, не знаю, якийсь там розписаний раціон. Да? Тут приходить хтось і каже, дай мені третину свого раціону. Ну, ти маєш витратити якийсь час, щоб якісь нові джерела, да, знайти.
Тобто, відповідно, і тут така сама ситуація. Як зараз з попитом на пальне насправді? Чи він збільшився, як кажуть одні експерти, чи все-таки залишився на тому самому рівні? Як він може збільшитись, якщо половина країни палає? Ну, тут не працює промисловість, люди не можуть вільно пересуватися. Звичайно, що попит впав і дуже сильно. Але все одно ми потребуємо великих обсягів пального, тому що ми, знову таки, ми велика країна. Ми більше, ніж будь-яка європейська країна. Тому попит впав, але проблема ще й в тому, що дуже через війну ми позбулися деяких активів. Да? Якісь там термінали стали там недоступні, якісь мережі не можуть забезпечити пальним. Да? В когось був запас, в когось не було. Тому ми бачимо, що ця нерівномірність, вона призвела до того, що на багатьох станціях немає сьогодні пального. Крім того, ті, хто мають пальне, вони чітко усвідомлюють і працюють в тісному контакті з військовими адміністраціями, з збройними силами, з волонтерами, з теробороною. І це безумовний пріоритет. Тобто і від цього, звичайно, не вистачає на всіх. Постійно є резерв для оцих пріоритетних споживачів. Відповідно, часто трапляється, що бачимо черги, бачимо те, що заправні станції працюють іноді з перебоями. Тому треба до цього ставитись з розумінням. Знаю, до речі, якщо говорити про західний ринок, що багато трейдерів об'єднуються, якщо десь знаходять якийсь канал для того, аби постачати в Україну пальне, то діляться навіть з конкурентами тим каналом. Чи дійсно це так, чи об'єдналася не лише вся країна, а й бізнеси навколо цієї ідеї? Зараз те, що я бачу, що дійсно ця конкурентна боротьба, яка була дуже сильна в Україні, зараз вона відійшла на другий план, зараз всі об'єднані однією метою. Це забезпечити ринок пальним. І звичайно, що всі в дуже тісній взаємодії, всі є обмін оперативною інформацією для того, щоб скоординувати цю роботу, не заважати один одному, розподілити між собою якісь там ділянки цього паливного фронту, скажімо так. Тому це теж безпрецедентний випадок, тому що, в принципі, як в будь-якому бізнесі, там конкуренти один одного там не дуже люблять і не дуже довіряють. Але сьогодні я бачу, що багато трейдерів, не всі, але там найбільш відомі мережі, вони координують свою діяльність, тому що працюють на одну мету. Ви вже згадували про те, що багато, знову ж таки, трейдерів різних мереж дають пальне і Збройним силам України. Якщо говорити про Волинь, де спокійно, можна сказати, то так само дають спецслужбам. Чи багато компаній на це погодилися? І, власне, чи можна сказати, що вони втрачають на цьому мільйони, чи все-таки ні? Цей ринок, він вже втратив дуже багато. Бо половина країни, багато що зруйновано. Ми бачили всі, як горять нафтобази, як горять заправні станції. То це все, це десятки і сотні мільйонів доларів збитки. Тому я думаю, що оце паливні програми, це в принципі, це зовсім інша історія. Тут навіть не стоїть питання, чи робити це, чи не робити. Всі розуміють, що це треба робити. І тут я не зустрічав жодного там власника нафтового там якихось заправних станцій або там компаній постачальників, які б там у яких пріоритети були б інші. Тобто всі розуміють, що треба працювати на перемогу. Для цього потрібно підтримувати наших військових, наших захисників. І тут немає ніяких абсолютно розбіжностей у погляду. І дуже тішить, напевно, що не лише українські трейдери, можна так сказати, розуміють це, а й закордонні, наприклад, в азербайджанські заправки, які, якщо в них мало пального, то вони вже не заправляють людей на своїх приватних автівках, а кажуть, що цей залишок – це для спецслужб і тільки для них. Це теж не може не тішити. Ще хочу вас запитати про якісь такі, можливо, поради для людей безпосередньо. Середньо, наприклад, чи ще довго, на ваш погляд, можна буде заправляти виключно 20 літрів пального і не більше? Чи, знову ж таки, це буде тривати ще десь місяць-півтора? Дуже важко сказати, тому що, наприклад, знову таки, ситуація нерівномірна. Є регіони, де нема таких обмежень, де, наприклад, обмежені є 50 літрів. На преміальні марки пального, які там дорожче,
там взагалі немає обмежень ніяких там в деяких регіонах. Тому тут все по-різному, все залежить від логістики, де є пальне, куди підвезли, куди ні, який попит і так далі. Тому сказати, коли це буде, але я думаю, що треба набратися терпіння. Ну не може бути, ми в дуже складному становищі, в якому не були ніколи. Тому не може, знаєте, тут в країні війна, а у нас от всього вдосталь, такого не буває. І відповідно, і це не тільки там в сфері пального, там це стосується там і харчів, і так далі. Тому тут треба все розуміти, і дуже дивно, коли іноді люди так дивуються, а чому це нема пального. Тому що у нас в Україні війна. Ще одне таке питання від наших глядачів, тому що дуже багато автозаправок почали продавати талони. І нібито вони дешевше, але потім приїжджають от власне на ту саму заправку і десь там немає, можливо, пального, а талони є. Чи варто їх купувати наперед? Чи поки що ні? І от заправляти тоді, коли дійсно потрібно, і там не скуповувати наперед? Ну, знаєте, сьогодні таких тут, як то кажуть, чудес не буває. Тобто на талони вони не будуть дешевшими. Навіть я знаю, що для комерційних споживачів вони навіть можуть бути і дорожчими, тому що ти купуєш не просто пальне, ти купуєш ще й гарантію того, що ти заправишся. Тому зараз це вже все не працює. То, що працювало раніше, багато карток взагалі були призупинена їх дія, і вони були переоцінені. Тому нічого не буде працювати от так, знаєте, ніхто не знає, як воно буде далі. Тому я бачу, що і трейдери самі страхуються, і десь там споживачів своїх страхують, що треба десь просто через те, що пального немає його там надлишків, скажімо так, то вони в тому числі і ціною або доступом продукту регулюють рівномірність цього процесу. То, наприклад, вони бачать, що там траса, якою їдуть біженці. Тобто людям треба більше пального. Да? Вони не можуть на 20 літрів, вони далеко не проїдуть. Тому там бувають ліміти 30-40 літрів. Тобто це все дуже сьогодні вибірково і все працює в ручному режимі. Знаю, що коли почали обговорювати закон про зниження акцизу, там зменшення ставки ПДВ, то люди знову ж таки дуже зраділи, бо подумали, що це значить, що там вже, як тільки цей закон приймуть, то вже післязавтра ціни на пальне знизяться, як мінімум, да, не вдвічі, але на кілька гривень. Але розуміємо швидше за все, що так не буде. Роз'ясніть, будь ласка, це. Ні, насправді, я думаю, що я вже чекаю, що завтра ми маємо побачити нові ціни. Чому? Тому що, скажу так, що собівартість, ми говорили про дороге європейське пальне, тепер трошки цифр. То сьогодні собівартість цієї поставки, вона становить десь там до 45 гривень за літр. Тобто це тільки те, щоб його сюди привезти. Але ж заправна станція має заплатити заробітну плату, заплатити за енергоносії. Інші є витрати. Держава регулює цю націнку, і вона становить 5 гривень за літр диспального, 4,50 за літр бензину. Відповідно, сумарно, кінцева вартість для споживача, вона може сягати 50 гривень за літр. Як з цим боротися? Уряд оперативно дуже відреагував і зняли податки. Тобто зняли акцизний збір і ПДВ знизили з 20% до 7%. В результаті очікуємо, що буквально завтра, можливо післязавтра, вже ціна буде розрахована без податків, але з європейськими новими коефіцієнтами. Я прогнозую, що ціна на бензин буде десь 35 гривень за літр, дизельне пальне 38. Тобто не 50, як воно зараз, якщо залишити стару систему оподаткування, вона буде десь 35-38. І я сподіваюся, що може бути і нижче надалі, тому що бачимо, що є деякий рух світових цін донизу. Тому сподіваємось, що цю ситуацію вдасться стабілізувати. Хоча б цінову. Можливо, пального не буде для всіх там і вдосталь, але хоча б ціна на нього буде більш доступна. Думаю, що ви потішили тим, що сказали багатьох наших глядачів. І ще хочу вас запитати. Все-таки ми говорили, що раніше було білоруське пальне, було російське, і розуміємо, що воно буде там західне. Чи буде воно якіснішим? В Європі діє один стандарт, там, Європі.
екологічне. Його виробляли і в Росії, і українські заводи, і білоруські заводи. Відповідно, таке ж пальне вироблялося і в Європі. Тому якоїсь там якісної не буде у нас там перебудови, якоїсь зміни. Тобто у нас в Україні завжди було дуже якісне пальне. Я не розумію, звідки беруться такі стереотипи, що начебто у нас якесь воно другосортне, там якесь воно не таке. Це не так. Тобто у нас пальне абсолютно європейське. Ті ж білоруси, росіяни, вони продають його і нам, і на європейський ринок. Тобто різниці нема ніякої. Я скажу більше, що зараз через те, що ми хочемо залучити якомога більше потоків пального, уряд розглядає те, щоб послабити вимоги екологічні до пального і дозволити завозити пальне класу Євро-4. Тобто це, в цьому немає ніякої трагедії для споживачів. Євро-4 від Євро-5 не сильно там відрізняється за вмістом сірки. І в принципі це суто екологічна вимога, експлуатаційна, вона ніяк ніхто не відчує, що так буде. Але це дозволить нам збільшити, скажімо так, радіус пошуку пального на європейському ринку. Гаразд, дякую вам дуже за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що погодилися і вийшли з нами на зв'язок у скайпі. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем, хотіла сказати, студії, але сьогодні по скайп-зв'язку разом з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95. Це була програма «Актуально». Побачимось.